Ми починаємо з інсталяції Аліси Білецької. Це інсталяція про людей, про єдність людей, про ніжність. Далі ми бачимо опис виставки, про яку я вже казала. Це виставка ілюстраторів, які ілюстрували уривки з української поезії та прози сучасної та класичної. Це описи, а далі по правій стіні можемо бачити усю виставку. Тут представлено мерч Зеленого театру. Також хочу сказати, що кожну роботу з виставки можна купити у форматі трошки меншому і таким чином допомогти армії, тому що усі гроші ми перераховуємо в фонд «Поверни живим». Ось. Далі у нас ось такий є дизайнер, який робив свою сучасну колекцію за народними українськими. Приходьте, дивіться. Далі такі в'язані вироби. Мисерні вироби. Можеш щось сказати про свої вироби? Звісно, можу. Давай. Ці прикраси були створені по всій Україні. Я їздила по всій Україні і зараз живу в Хмельницькому, жила в Одесі, в Києві, у Львові. І кожного разу я щось робила, створювала, і це передавало мій стан. Це передавало моє бажання жити, бажання творити, бажання не зупинятися, а просто розвиватися і трошки змінювати поток енергії не на якісь негативні думки, а просто в творчість виливати. І тому всі люди, які їх одягають, мені б хотіло, щоб вони відчували, що завжди можна мріяти, завжди можна радіти життю. А в Фейсбуці мене не можна знайти. Ні, ну я є, але я там не сижу, пишу Інстаграм. Але Матеуш Діана, англійською. Матеуш Діана. Так. Далі чайна церемонія. І маркет посуду. Я думаю, що хлопці щось можете сказати про свій проєкт. Можуть. Будь ласка. Доброго дня. Це наш чайний проєкт. Називається «Курс 357» і називається «Буду чайна з посудом». Займаємося китайським чаєм. Ну, сьогодні всіх будемо пригощати смачним китайським чаєм, якого у нас багато, ціла коробка. Тому приходьте, будьте чай. Давайте ще про вареники поговоримо. Мене тепер також. Давай. Що сьогодні з нами проєкт Well Sandwich? Це Vegan Street Food. Це кафе, що розполагається за адресою Троїцька, 56. І сьогодні в нас спешл меню – це вареники та борщ, саме українські страви. Але зазвичай ми робимо трохи інше. Треба підтримувати культуру та всіляко її прогресувати. Дякую. Дякую. Хочете казати? Сьогодні з Анапою нас відповідає дуже класна кав'ярня Дейлі. А яка знаходиться за адресою Чернівська, 33. Ми дуже раді бути тут присутні. У нас є зробити вклад в економіку країни, а також у фонд СОУ. Діана. Так. Зараз я вам щось ще розповім. Це корнер видавництва «Старого Лева». Тут ми продаємо книжки. Так, далі. Це дуже цікавий проєкт. Називається він оцей «Корін Лайбрері». Лєра, хочеш щось розповісти про ваші проєкти бібліотеки? Ми ще не дивилися у фотографії, може через 5 хвилин. Через 5 хвилин? Можеш щось розповідати про свій проєкт? О, а можна декілька хвилин? Давайте, чекаємо декілька хвилин.
художній. Це Одеський художній, національний, це Одеський національний художній музей. Ось наше основне завдання – це ми зберігаємо та популяризуємо колекцію нашого музею. Саме таким чином ми її популяризуємо. Так, тут представлені такі собі хайлайти одеського художнього, найвпізнаваніші роботи, найвідоміші роботи нашого музею, які зараз, на жаль, знаходяться у евакуації, але ми все одно продовжуємо їх дуже сильно любити. І ми самі теж підтримуємо. Ось такі в нас чудова, в нас так, феміністична колекція. Це, до речі, показник того, що навіть співробітники одеського художнього не нехтують своїм мерчем, а дуже його люблять. Так. Дмитро чи цей чоловік може розповісти, що це за проєкт, чому ви тут і всяке таке? Це проєкт «Ні грама драми». Це невеличка команда з Одеси. На початку війни ми зробили свій бренд мерча та ювелірки. Та наша маленька особливість на той момент, та й на сьогодні, є в тому, що ми весь чистий прибуток передаємо на ЗСУ. У нас є невеличка команда людей, які працюють безпосередньо з людьми на фронті, та ми їм донатимо та постачаємо щось, якщо їм треба, для якісь їх нужди. Веселка или радужний мир. Я руку з дерева, з натуральних різні прикраси, а також кити. Бачити багато посмішок і радості.